На центральному кладовищі Сум, на місці поховання чотирикразового призера Олімпійських ігор зі спортивної ходьби Володимира Голубничого, встановлять пам'ятник. Ми не могли обійти увагою таку почесну людину і привести до ладу місце його поховання, заховання, оскільки дуже багато спортсменів до нього ходять, дуже багато приїжджих легкоатлетів цікавляться його історією, його містом, де він проживав, як він тренувався, в яких умовах і так далі. Тому була створена відповідна робоча група, очолила цю робочу групу Віра Володимирівна Мотричка. До групи були залучені спеціалісти, архітектори, от Володимир Биков зі своєю командою. А також в робочій групі працювали представники його родини, представники спортивної громадськості і, відповідно ж, відділ фізичної культури та спорту. Було проведено декілька засідань, було декілька варіантів, і ось те, що ми сьогодні бачимо, це вже узгоджений проєкт і з родиною, і з владою, і зі спортивною громадськістю, в тому числі і з легкоатлетами. За новими тенденціями меморіал матиме вигляд колони. Саме так зараз ховають чемпіонів Олімпіад в Греції. В країні, де зародились Олімпійські ігри. Та у Швейцарії, де знаходиться штаб-квартира Міжнародного Олімпійського комітету. Робота над проєктом почалась у лютому. За словами головного архітектора монументу Володимира Бикова, кожна дрібниця матиме певний зміст, яка характеризуватиме життя чемпіона. Враховуючи, що дуже цікаво так співпало, що Володимир Голубничий був учасником 5 Олімпійських ігор, і ці 5 колец будуть як символ з його участям і Олімпіади, які він прийняв участь, де був переможцем, де був не переможцем. І по суті, ця колона, вона з'явилася як основним елементом нашої архітектурної ідеї. Інша тема була – це подіум. В радянські часи він був, і на той час він був не круглий, як зараз прийнято, квадратний, одно, второе, третє, як переможець. Десь ми півроку працювали, було обговорення і з комітетом, і з друзями, хто знав Голубничого, з його сім'єю, і прийшли до висновку, що повинна бути фотографія його, і ми вибрали, там є образець безпосередньо, яка фотографія була вибрана рідними. Також була ідея пов'язана тим, що зробити коло олімпійське, таке дорожку, щоб де він ходив, як символіка, іменно на місці його поховання. Також була ідея взяти кубки, грецькі кубки, і з них зробити цвіточні вази, щоб можна було квіти положити. Інша тема була пов'язана на цьому проєкті. Ми бачимо, що все-таки це поховання, збоку технічно вирізається такий крест, як символ все-таки це поховання, як символізує. І відповідно наданих матеріалів текст. На одній стороні його побідою як учасник олімпійський переможці, інша на центральній частині, де почесний громадянин, де заслужений тренер, тобто також це було погоджено. Ну і на центральній частині це фамілія, ім'я і дати його життя. Володимир Голубничий народився 2 червня 1936 року. Тому саме в п'ятницю містяни святкуватимуть День пам'яті видатного спортсмена. Цей день будуть проведені змагання на стадіоні «Авангард» з легкої атлетики та спортивної ходьби, в яких візьмуть участь виконавці дитячо-юнацької спортивної школи, яка носить ім'я Голубничого. А ось сам пам'ятник планують встановити на початку серпня, до роковини смерті. Меморіал буде розташований на центральній алеї міського кладовища, де кожен бажаючий шанувальник чемпіона з легкістю знайде місце поховання, щоб віддати шану легенді світового спорту і нашому земляку.